У новому форматі відзначатимуть Великдень цього року у Ужгородці. Принаймні, всі опитані містяни запевнили, що не планують іти до храмів на службу та освячення пасхальних кошиків. Вдома. Не будете за це? Ні. Як сказали, виступали там священники. Буду у священному по крупинам ноти. Буде, як кажуть, священник правити службу по телевізору і сама покроплю священою водичкою та й все. Вдома корзинка, пасха, яйця, помолитися, посвятити самому собі священною водою та сісти, посидіти, попити водички, чаю. Просто традиційно. Зачем там, раз таке положення, то зачем йти куди-то, розносити заразу, так сказати. Так що дома. Взагалі-то я взагалі не хожу в церкву. Муж ходить, вважаю так, що можна обійтись. Зачем лишні жертви? Дома жінку в хаті. Як святити будете? Ми не святимо Пасху. Пасха Ісус Христос закладений за нас. Ви знаєте? В Біблії написано. У нас церква євангельських християн-баптистів біля озера. Ми не йдемо. А служба йде по вайберу, кого є. Подивлюся вечором службу, і після того, як будуть освячувати в церкві там ці кошик, будуть чи пасочки, хто там, не знаю, скільки буде кошиків. І я так собі священою водичкою посвячу і все. Міст великоднього кошика та святковий стіл в колі родини залишається незмінним атрибутом великодніх свят. Кулічі спіку, як обичне. Застолье. Стандартно. М'ясне, рулетки, шовдари, голубці, бульйон, тістечко смачненьке. Пасха, все остальне, шовдар, ковбаска, яїчка крашенки. Класично по-закарпатськи. Шовдар, ковбаска, м'ясо там, таке, голубці, бульйон, салатики і все скромно. От від гостей не всі готові відмовитись, кажуть, хоч найближчу рідню, а таки запросять чи відвідають самі. На жаль, ні. Цей рік такий у нас вийшовся з карантином. Я думаю, все буде добре. До гостей не чекаємо, в гості теж не плануємо. В гості, думаю, що ні, хіба що до дітей, або діти до нас. Ото рядочком. Діти вже великі, внуки, тут кесує, вони теж сидять вдома. Так я думаю, що кожен піде до мами, до батьків і правда. Ні, ніхто не прийде і ходити не буде. Ні, ми будемо вдома. Вдома, в кругу сім'ї. І гостей не чекаємо? Ні, не чекаємо. Карантин не можна. Ніхто не буде, бо зараз один до другого ніхто не ходить. Маю і дітей, і внуків, але будемо самі. Там діти малі, звісно, я не хочу, щоб десь щось таке. Різковане діло, краще не треба. Краще самі собі вдома кожен. Нагадаємо, в умовах карантину Великдень святкувати слід, дотримуючись правил, в храмах перебувати одночасно не більше 10 особам з урахуванням дистанції, всі повинні бути в масках або респіраторах. Вірянам рекомендується відмовитися від відвідування церков, замість цього подивитись богослужіння онлайн або по телевізору. Крім того, пасхи обіцяють освячувати прямо в пекарнях, а в невеликих населених пунктах можна виставляти великодні кошики за межі двору, де їх освятить місцевий священик.